Good morning, everyone. It's not sunny at all today, but we have a plan to show you a fantastic place in our woods you've never seen before. We discovered it just last week, and my battery on the phone got low, so I couldn't film everything. So we are going back there. We are taking some cookies, hot tea, maybe the blanket to sit down. Anne went to the neighbors to ask the boys if they want to join us from the neighborhood. All right, I've got the thing to sit on if needed, and we'll take the, I guess we'll take the dog if the boy don't go. We'll take the dog and the goats. If the boys want to go with us, we'll take just the goats, not the dog. Let's go. Let me show you our dog. Maybe you didn't see it. Hello, say hi. This is my big dog. My nice dog. My beautiful dog. Ти вже готовий? Так. Їдемо? Поки у нас чим чекує. Що, козюлі? Да, туди в ліс, за поле йдемо, за бабу Качу. А там в лісі спускаємося в яр. Там, де ми вчора були, там, де калякули розписали. Ви вірите? By the end of the village and going to the field. We are going there, that way. We found the school on the way. You see the teeth? Maybe it's a fox. Що, йдемо далі у нас? Залізай. Давай, тут я. Так. Ваша колка переламається. Тарам-дарам, дивись, що робить. У нас забирай. Хочеш таке? Ні. Тільки це ж те, що літає, пам'ятаєш? Ору, ору. Клас! Що вони? Тебе така слізка гарна зато. Ви бачите, і колюче дерево, воно об'їдає. Угу. Дерево. Відлізай, Улас, все, приїхав уже. Далі ногами. Іде, мама. А що, тут колеса вставляти? Ми вчора взагалі там на дорозі лишили. Кисо сюди. Проходила всяка. Ау! Ого! Ага, точно. Проходила, ходь, бо я тримаю. Гіляку. Бум! Та ж хочу зняти, як ви йдете в цю сторону. Просто воно прикольно, зараз кози будуть спускатися. Hello. Ні, це ще не воно. Я отут стояла. Мама, воно прямо тут стояло. Ну так, його бач, вивернуло. Такої сили був вітер, напевно, що аж вивернуло дерево. Знизу, напевно, підгнило. Да. Півхати можна збудувати. Що у Лас висить? А ну, Даня, притримай, не притримай у Ласа. Спускайся. Оп. Що, йдемо далі? Оу.
Вовка кричить. Мені руки не дає. Каже Вовка. Забирає в мене руку. Давай, давай, перешупай. Ага. Така. А це ж ми звідти. Що? Це з полів. А так і йде ногами. А це ми розвали. Да? Ходили по цим каменям. З козами. А не класик. Пропустили. А то зараз я от сюди входу. Не надо. Хіба? Що, страшно? Да. And you see it's the it's all surrounded by the hills. Oh, у нас. Фух. А куди ти лізеш? Ти бачиш, що там ця гілка вона не тримається. Та ледве тебе впіймала, слухай. Ого, скриплять дерева. Обережно. Що-що? Куди? А там хтось, ніхто не живе? Це вам не жарти. А що таке? Та хто знає, що там живе? Якщо це лисиця? І що, вона нас не з'їсть? Хіба ж лисиця? Ні. А з'їсти не з'їсть. Все, зупиняйся, власне, подалі не треба. Вони побояться. Хто? Лисиця побоїться? Що, спускайся, дуриха. Що ти зробив? Круто. Підняти вітрила. Повний вперед. Капітан. Хто капітан? Я. А, ну все. Я можу бути гучномовцем капітана, знаєш, капітан щось говорить, а я голосніше. Підняти вітрила. Підняти вітрила. Зробити їжу. Зробити їжу, це треба кок, а де в нас кухня? О. Ой. Підняти вітрила. Круто. О, це прапор, слухай, Вова, це білий прапор, це ми здаємося. Ні, вітрило? Ні. Гриби збираєш, а ти гриби... Так, звичайно. Кози прийшли, коротше, пострибати по деревам, а не пастися. А Мурка знову пішла на друге коло. Тут бачиш, в неї кучерява гривка, а та така вся волохата. Це її гладка шерсть, а та така більш волохата і трошки старша вона. Двоє козенять, білка, моя Мурка і ця, і Сонька. А та одна з сережками, а друга без. З сережками квітка, без сережок це, Сніжка. Власне, щоб ти там дуже обережно, котик. Там досить... А треба що ту... Так, Мурка, я не знаю, а хто тебе знову буде спускати, скажи мені. І ти там сам не гепнешся. Ні, я треба бабу. Енейко. Дуже сильно кричить. Що за цей? Сирена. О, може зараз стрибне? Та хай буде. Це на самому. Кабани купались? Оце тут десь родник є. А, вони шукають воду чи що? Оце тут. Я вже. Ось дивіться.
собаки. А, вода йшла? Так вони сюди, або отсюда йшло і сюди. Так, треба на неї зачекати. Ну, вряд ли вони будуть стрігати. А то так, вона вже... Трухлява, так, да, вважайте. Маю пасти. А що мені тут подає? А високо? Ну, трохи високо, так. Да. Стрибне. Я можу стрибнуть, показати так так. Давай. Тут взагалі не вийде. Мохом он покрить. Зараз підем. Давай. Застрягни, ти давай ногами, руками і піднімайся. О, ну класно ж. Прям бачу. Прям, трьочка. Чуєте? Чую. Ріхо. Що це? Кора, да? На ній мох. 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 Мох кусається? Ти що? Ні, мох не кусається. Приламається. Да, може бути. Хоч там тобі тут подобається? Так. Де? А я не знаю, в лісі. В лісі. Бачите, коли пішли до кози. Гарно. Так вони вже старі, може козам дати. Дякую. Ой, гарно пахнуть. Ну це ж ми зараз наниз там вийдемо до річки, так? Да? Будеш таке їсти? Не хоче грибів. Так, тільки нам треба буде туди вертатися, бо я там сумку лишила. А що на, мам? Ти що хочеш зберегти це? В кишеню класти чи що? Ні, щоб ніхто не напоролося. Треба вийти на це. Ти ніхто від кози збігай. Ага. Пішли. Пішли. Ми вже купу дали. А перше йдіть. Мама, подивись. Що там? Клас! А ми можемо... Як? Сумку принеси! Одну сумку тільки принеси! Мова suggests I should jump from up there. I don't know, I will try. Maybe. Оце папороч. Да, це папороч. Вона папороч. О, я туди до Уласа. Here are my gifts. They are much more comfortable than cows, because they follow the leader. Бачите? Круто. Щось ти мене зібів. Там довжно ще бути. Круто. Але ж мають дорослий так, да? Трохи відщерблений. Але яка краса, слухай. Це можна там буде? Все одно. Ні, не кидай! Його красу можна... І
see what we є. What the boys have found in the woods. Є. Схожий, да. And now we'll have some rest and enjoy the cookies made in Lviv. Це у Львові печуть таке печивко горіхове. Тут його небагато лишилося. Але воно є. І ще в мене є чай. Я вже чаю. Чай. We're drinking some hot tea. Гаряченька. Гаряченька, да. Мама, а не постав. Ну постав на землю, чого ти? Треба яблуки. Ні. Гаряче, ну трохи ще гаряче, да. Мама, йди побігай. А чому таке тверде? А воно таке, спеціально його так потушують, воно горіхове. Це називається італійське кантучині, таке печиво. Але у Львові таке печуть. Метр-метр на землі прокопати, там глина. Мама! Ти! Ставити. Ставити? Так. А тут воно легко впаде. А, коза наступає. Ну, це тверде. Не з Магдалем. Я мій чай. Що ви приставили? Бо тут кози товчуться. Наступа. Ти так хочай. Вилі. Це не коза. Давай. Так відходь, бо зараз дерево буде падати. Зараз погодить толку не встиг. Да. Зараз вони валять дерево, дуже зайняті. Хто разом з ним впаде там? О! Щас я впрусь. Ти, Даня, руками впирайся в землю, а ногами двома задом впирайся в дерево. Ага. І вище ноги піднімайте. Я так не можу. Зараз я так прийду. О, та чим просто вище, тим... О-о-о-па-пам! The boys went to play with the trees. To put them down, those that are dead already. Oh, it will be... There is the big one with... Maybe they will bring it down. Woohoo! Верни гора і верни дуб! Що ти робиш у нас? Рубаєш дрова? Ну покажи, як ти рубаєш дрова. Лиди, дробка! Лиди, дробка! Тільки кинув. Подійдіть! Ні, я можу! Пасу, подійдіть! Я не відійду! Дай сюди плать. Оп. Це вже скоро нам вирвало. Оп. Я тут упала. Осика чи що? На осики тільки на шовтовні ростуть. Да? Це. Я побіжона. А? Я побіжона. Да. We are going home now.